останні секунди. Приготувань. Я хочу нагадати, що спортсменці дається одна хвилина для виконання змагальної спроби. І з того часу, як секретар викликав спортсменку на поміст, відлік рахується. Отже, Людвік, Юлія, перша спроба, вага штанги 33 кілограми. Ривок. Вагу взято, змагання розпочато. Отже, за правилами змагань, ривок – це вправа, коли спортсмен повинен підняти штангу над головою в один прийом і зафіксувати її в положенні стоячи, тобто його руки і ноги повинні бути рівними. Що таке фіксація? Це коли спортсмен повинен зупинитись на мить, і в саме цей момент судді натискають на кнопку, і ми чуємо сигналізацію, спортсмен опускає штангу на поміст. Тобто немає чітко визначеного часу, скільки він повинен її тримати, але це мить. І за правилами змагань, руки та ноги спортсменки повинні знаходитись на одній лінії. Тобто він не обов'язково повинен стояти на обличчям до суддів. Отже, Солганенко Аліна, Київська область. Вага штанги 35 кілограмів, вагу зараховано. Солганенко Аліна має перший спортивний розряд і тренується під керівництвом братів Ковальчуків Андрія та Василя. Стосовно цієї вагової категорії, ми можемо сказати про двох достатньо сильних спортсменок. Це Єфімчук Надія. Єфімчук Надія. Їй 21 рік і вона є чинною чемпіонкою Європи серед юніорів. Вона достатньо титулована спортсменка, має виступ, досвід міжнародних змагань з 2012 року. Люцаненко Аліна підходить до ваги 35 кілограмів. Вагу не взято. Ми бачимо, що спортсменці не вдалося зафіксувати штангу над головою. І вона повинна буде підійти ще раз до цієї ваги. І отже, друга сильна титулована спортсменка – це Дяченко Яна. Дяченко Яна представляє регіон Луганська область. Краще досягнення – п'яте місце на чемпіонаті світу 2016 року. Люцаненко Аліна – 35 кілограмів у ривку. Гарну техніку демонструє спортсменка. І ми чуємо аплодисменти. Вагу взято. Зараз ми бачимо, як асистенти встановлюють нову вагу на штангу. Це 38 кілограмів. А я хочу нагадати, що рекорди України серед жінок у цій ваговій категорії належать Дяченко Яні. Це 84 кілограми у ривку та 99 кілограмів у поштовху. Ці рекорди були встановлені в 2013 році у місті Скадовськ. Солганенко Аліна, вага штанги 38 кілограмів, друга спроба. Спроба невдала, дещо змістився центр ваги спортсменки
вперед, і вона не змогла втримати цю вагу. Їй доведеться виконати третю спробу. Ми сподіваємось, що вона буде успішною. Так. У зв'язку з тим, що більше ніхто із спортсменок не заявив вагу 38 кілограмів, Салганенко Аліні надається 2 хвилини для виконання цієї спроби. Цей час вона використовує для того, щоб гарно відпочити, зосередитись і, ми сподіваємось, здолати цю вагу. Бачимо, що у розміночній залі триває розминка, ще багато спортсменок готуються до своїх початкових спроб. Отже, Салганенко Аліна, третя спроба, вага штанги 38 кілограмів. Вдалося впоратись з цією вагою, аплодисменти від глядачів. Отже, у ривку результат Аліни 38 кілограмів. Будемо чекати її появи у другій вправі поштовх. Костінська Юлія розпочинає змагання. Це представниця Хмельницької області. Тренується вона під керівництвом достатньо відомого спортсмена, майстра спорту міжнародного класу Курдебахи Ігора. І розпочинає вона із своєї спроби із ваги 39 кілограмів. Спроба вдала. Ми бачимо, що штанга стає важче. Вже встановлюють цілих 40 кілограмів на штангу. Але до виступу лідерів, що у нас є дуже багато часу. Ми бачимо вже зараз картинку із зала розминки. Дяченко Яна ще розминається лише із штангою, з грифом. Розпочинає змагання Сакенова Анастасія. Хмельницька область, місто Городок. Її тренує Микола та Андрій Мельники. Я нагадую, що вага штанги 40 кілограмів. Легко справляється із вагою, достатньо технічно. Вагу не зараховано, мені, мабуть, з цієї сторони не було видно. За правилами змагань, спортсменка повинна одразу фіксувати штангу на прямі руки. Якщо відбувається якийсь рух у ліктьових суглобах, то судді можуть не зарахувати цю вагу. Але саме тому у нас є три судді, які дивляться, як виконує спортсмен свої спроби, тому що не з кожного кута видно, чи дійсно технічно і правильно він зробив цю спробу. Костінська Юлія, друга спроба. Вага штанги 40 кілограмів. Під час виконання цієї спроби
спроби спортсменка дещо відбила штангу, і вона проходила попереду спортсменки, тому не вдалося її зафіксувати, і штанга впала. Вага, на жаль, не зарахована. Друга спроба у Сакенової Анастасії, хмельничанки. Вона є кандидатом у майстри спорту, їй 18 років. Отже, дивимося. І спроба вдала, зараховано. Перша спроба, вона завжди є дуже відповідальною, тому що спортсмени хвилюються. І інколи хвилювання заважають спортсменам реалізувати себе. Завершальну третю спробу виконує Костінська Юлія. Сорок кілограмів на штанзі. Дуже красивий підхід. Вагу взято. І із вагою 40 кілограмів спортсменка закінчує свій виступ. Ми бачимо, як вона радіє, її вітають тренери. Сакенова Анастасія виконує зараз свою завершальну спробу у ривку. Побажаємо їй удачі. Бачимо, що спортсменка хвилюється. Як правило, третя спроба – це рекордна спроба, коли спортсмен намагається подолати свій власний кращий результат. Чекаємо оцінки суддів. Вагу зараховано. Сорок два кілограми. Результат Анастасії. Шабаєва Маргарита розпочинає змагання із ваги 45 кілограмів. Шабаєва Маргарита є представницею Донецької області. Вона із міста Краматорськ. Вона кандидат у майстри спорту. Вагу зараховано. Одночасне рішення суддів.
Наступною на поміст викликано Кузікову Руслану. Вона із міста Миколаїв. Тренується вона під керівництвом тренерів Катеріна Гуріна та Тюника. На штанзі все ще 45 кілограмів. І Руслана розпочинає свій виступ із цієї ваги. Дуже агресивно виконує вона першу спробу, мабуть, дається в знаки хвилювання, але вагу взято. І встановлюють вагу 47 кілограмів на штангу, до неї буде викликана Заєць Ольга, вона є кандидатом майстри спорту та представницею Львівської області. Тренується під керівництвом Олександра Товстонога. Вагу не взято, спортсменка. Виконала не зовсім технічно цю спробу. Справа в тому, що вона не до кінця випростала тулуб під час виконання підриву. Тобто для того, щоб спроба була вдала і з точки зору техніки, необхідно максимально задіяти всі м'язи тіла і виконати потужний стрибок з повної стопи вгору. Цього спортсменка, на жаль, не зробила. Її рух був дещо коротким. Кузікова Руслана, друга спроба. Вага штанги 47 кілограмів. І фіксує вона цю вагу. І в другій спробі вона продемонструвала агресивність у своїх руках. Характер, те, що виділяє ярких особистостей спортсменів. 47 кілограмів Заєць Ольга буде намагатися виконати успішно другу спробу у ривку. І в цей раз спроба. І в цей раз спроба вдала. Зараховано вагу і наступною на поміст буде викликатись Шабаєва Анастасія. Вага штанги буде 48 кілограмів. Шабаєва Маргарита. Вага штанги 48 кілограмів. Номер 2 Шабаєва Маргарита, кандидат майстра спорту Донецька область, Краматорськ. Перша спроба. Друга спроба. Ми бачимо, як концентрується спортсменка, повинна зібратися. Повинна зібратися і реалізувати себе у цій спробі. Не вдала. На жаль, спроба. Під час розгинання тулубу
вона відвела плечі дещо назад, і тому штанга занялась попереду спортсменки. На жаль, спроба не вдала. Дивлячись на те, що ривок виглядає дуже простою справою, вона є з точки зору техніки більш складною, ніж поштовх, тому що вимагає від атлета високого ступеню координації. А також терпіння. Бо коли тобі здається, що ти вже зробив все для того, щоб цю вагу підняти, треба зробити ще стільки ж. З точки зору техніки та терпіння та сили. Я нагадую, що у зв'язку з тим, що попередня спроба Шабаєвої Маргарити була невдалою, їй надається 2 хвилини для того, щоб виконати свою третю спробу. Бачимо, що спортсменка вже піднімається на поміст. Вона додала 1 кілограм, але так як більше ніхто із спортсменок не підходить до цієї ваги, вона змагається сама із собою. Отже, 49 кілограмів. Демонструє бійцівський характер Маргарити і справляється із цією вагою. Отже, 49 кілограмів. Результат Маргарити у ривку. Кузікова Руслана із міста Миколаїв виконує зараз свою третю спробу. Вага штанги 49 кілограмів. 49 кілограмів. Бачимо, як хвилюється спортсменка. Як часто говорять тренери, найголовніше – це перемогти свій страх, тоді ти зможеш здолати будь-яку вагу. Саме це ми бачимо в очах багатьох спортсменок зараз. Готуються до підходу. Бачимо, як сконцентрована спортсменка. Наші вітання Руслані. Усі три спроби у ривку були успішними, і вона закінчує свій виступ із результатом 49 кілограмів. Поки Заяць Ольга готується до своєї спроби, асистенти встановлюють нову вагу – 51 кілограм. Запрошується нова спортсменка, поступила перезаявка, це Захарченко Аліна, представниця Луганської та Харківської області. Вона кандидат у майстри спорту та тренується під керівництвом Кругленко Сергія. Перша спроба – 51 кілограм. Вдала спроба. Номер 5,
Зараз на помост викликали Заєць Ольгу до третьої спроби. Вона також буде підкоряти вагу 51 кілограм у ривку. Нагадаємо, перша спроба була невдала, з другої вдалося справитись. І зараз третя спроба 51 кілограм. Вагу зараховано. Отже, 51 кілограм результат Заєць Ольги. Вона закінчує змагання у ривку. У боротьбу вступають сильніші спортсмени. Наступною спортсменкою буде Кондратенко Юлія із Кіровограду. Вона є майстром спорту. Вона є майстром спорту з важкої атлетики, так тренується під керівництвом Валерія Жукова. Впевнено справляється з початковою вагою Юлія. Вагу взято. Вагу. Номер 6 закачує. Взято. 53 кілограми. До цієї ж ваги підходить Захарченко Аліна. Це її друга спроба у ривку, нагадуємо. Бійцівські якості демонструє спортсменка, не дивлячись на те, що така маленька тендітна дівчина ось так справляється з цією вагою. П'ятдесят шість кілограмів встановлюють спортсмени. 54. Кілограми. Це ще зовсім небагато навіть для чемпіонату України з важкої атлетики, але ми бачимо, як змагаються спортсменки за кожен кілограм, за кожну спробу. Закінчилась перша хвилина, яка була із двох, які були надані Аліні для підготовки для третьої спроби. І вже зовсім скоро вона вийде на поміст. Побажаємо їй успіхів. П'ятдесят чотири кілограми на штанзі Захарченко Аліна, кандидат у майстри спорту. На жаль, не вдала спроба. На жаль. Отже, 53 кілограми результат Захарченко Аліни у ривку, і ми продовжуємо змагання.
Другу спробу готується виконати Кондратенко Юлія, представниця Кіровоградської області. Ми нагадуємо, що вага штанги становить 56 кілограмів. Спортсменки намазують руки магнезію для того, щоб хват був більш цупкий. Ось так. Ось так. Вагу зафіксовано, 56 кілограмів. Бачимо, що це було нелегко, але вагу успішно зафіксовано. Асистенти встановлюють 58 кілограмів на штангу. Кондратенко Юля повторно викликається у зв'язку з тим, що більше немає атлетів до цієї ваги. Я нагадую, що в такому випадку надається можливість 2 хвилини зачекати, щоб гарно відпочити і сконцентруватись до наступної спроби. Не дивлячись на те, що сьогодні робочий день, дуже багато людей вирішили відвідати змагання з важкої атлетики, які тільки розпочались. Ми бачимо, що в залі присутні і школярі, яким дуже цікаво подивитися на майбутніх олімпійців. Але сподіваємось, що в п'ятницю та суботу, коли будуть виступати найсильніші важкоатлети, буде безліч глядачів, які прийдуть підтримати наших важкоатлетів. Кондратенко Юлія, третя спроба. Вага штанги 58 кілограмів. Кондратенко Юлія. І фіксує вона вагу 58 кілограмів. Всі три спроби вдалі, вагу взято. Завершила свій виступ із результатом 58 кілограмів. І у боротьбу вступає Єфімчук Надія. Єфімчук Надія, їй 21 рік, вона майстер спорту із Херсонської області, місто Скадовськ, тренується під керівництвом Павла Васильовича. Я нагадую, що вона є чемпіонкою Європи серед юніорів, учасницею багатьох міжнародних змагань. У цьому році на чемпіонаті світу серед юніорів вона посіла 11 місце. 62 кілограми вага штанги. Бачимо, що зовсім інший рівень техніки вже представників збірної команди, національної збірної команди України демонструє Надія. Це і швидкість, і потужність. Дуже технічно і впевнено виконала вона свою першу спробу. Асистенти встановлюють вагу 65 кілограмів. 65 кілограмів на штанзі. У нас є 2 хвилини до наступної спроби Надії.
найкращий результат Надії на міжнародних змаганнях – це 69 кілограмів у ривку. Його вона продемонструвала у 2014 році на чемпіонаті Європи серед юніорів. Найкращий результат у поштовху – 88 кілограмів. Вага спортсменки становить 46 кілограмів 960 грамів. Я нагадаю, що ми дивимось у прямому ефірі виступ важкоатлеток вагової категорії до 48 кілограмів на чемпіонаті України, які проходить у місті Городок, Хмельницька область. Отже, Надія Єфімчук, вага штанги 65 кілограмів, друга спроба. Сконцентрована спортсменка. На жаль, не вдала. Трохи був зажатий рух у тязі. Ми бачимо, що цю спортсменку виводить на поміст олімпійська чемпіонка Наталія Скакун, олімпійська чемпіонка 2004 року. А також заслужений тренер Радянського Союзу Валентин Михайлов. Вдається ознаки хвилювання, а також це завжди дещо незручно, коли ти виступаєш сам за собою, і дві хвилини не завжди достатньо для того, щоб відновитись від попередньої спроби. Але побажаємо спортсменці успіхів і будемо сподіватись, що третя спроба буде успішною. Залишилась одна хвилина. Вага штанги 65 кілограмів Надія Єфімчук. Необхідно втримати. Ось що значить чемпіонка Європи серед юніорів. Вагу взято. Єфімчук Надія закінчує свій виступ з результатом 65 кілограмів і автоматично посідає як мінімум друге місце у ривку. Асистенти встановлюють червоні диски, які важать вже по 25 кілограмів. І на поміст викликається майстер спорту міжнародного класу Дьяченка Яна. Вона є представницею Луганської області, але зараз проживає у місті Києві. Тренується вона на олімпійській базі у Конча-Заспі. Її тренери Самардак та Бурячок. Вага штанги 78 кілограмів. Дозвольте нагадати, що найкращий результат Яни Дьяченко на міжнародних змаганнях – 81 кілограм. Його вона продемонструвала на чемпіонаті Європи 2014 року. А зараз 78. Впевнено фіксує цю вагу. Тендітна дівчина. Її особиста вага 47 кілограм, 80-20 грам. До наступної спроби вона замовила 80 кілограмів. І знов-таки ми будемо чекати дві хвилини
у зв'язку з тим, що... Викликано до другої спроби Дяченко Яну. Вага 80 кілограмів. Вага 80 кілограмів. Я нагадую, що рекорд України у цій вправі 84 кілограми. І належить він також Дяченко Яні. Ми бачимо, що на поміст вийшли асистенти. Вони встановлюють більшу вагу. Це 82 кілограми. Яна Дяченко сказала, що вона хоче йти більше. І замовила більшу вагу. Дяченко Яна досвідчена спортсменка, їй 26 років. Як ми вже зазначали, вона має виступ міжнародних змагань із 2009 року. Вона є учасницею двох чемпіонатів світу, і ми бачимо, що, на жаль, вагу не взято. Найкраще її досягнення на європейському по мості – це друге місце у 2013 році на чемпіонаті Європи. Тоді її результат склав 75 кілограмів у ривку та 89 кілограмів у поштовху. На чемпіонатах світу 13, 14 та 15 років вона займала 5, 9 та 17 місця. Останній виступ на чемпіонаті світу у Х'юстоні у Яни був дещо невдалий, але ми сподіваємось, що на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро їй вдасться продемонструвати солідний результат. Кілограми встановлено на штангу. Зараз ми бачимо на телеекрані Валерія Нікуліна, він сидить справа. Це тренер олімпійського чемпіона з важкої атлетики у Лондоні 2012 року Олексія Трохтія. Легендарний тренер. Отже, Яна Дяченко, третя заключна спроба. І, на жаль, спроба не вдала. Завершила виступ 78 кілограмів. Отже, у нас перерва 5 хвилин. Ми скоро повернемось у ефір. Хвилин розпочинається виступ у другій змагальній вправі поштовх спортсменок вагової категорії 48 кілограмів. Розпочинає змагання Людвік Юлія і вага штанги становить 43 кілограми. Нагадаємо, що цей чемпіонат України є відбірковим до Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро. Тому для багатьох спортсменів він є дуже відповідальним. Вагу зараховано. Тільки що ми з вами бачили, як спортсменка Юлія Людвіг виконала вправу поштовх, яка складається із двох елементів. Це піднімання штанги на груди і поштовх штанги від грудей. За правилами змагань, у першому елементі, це піднімання штанги на груди, спортсмен повинен або спортсменка повинна підняти штангу на груди таким чином, щоб лікті не торкались
колінних суглобів, це є помилка. Після цього вона повинна піднятись і одним рухом зафіксувати штангу над головою. Вправа жим заборонена. Штанга повинна із грудей опинитись на випростаних руках одномоментно. Сьогодні ми побачимо різні способи виконання поштовху від грудей. Це спосіб виконання і ножиці, і швунг. Спортсмени використовують різні технічні прийоми для виконання цієї вправи. Салганенко Аліна. Вага штанги 45 кілограмів. Впевнено фіксує вона 45 кілограмів. Нагадаю, що Салганенко Аліна є представницею Київської області із міста Біла Церква та тренується під керівництвом братів Ковальчуків Андрія та Василя. Костінська Юлія, кандидат майстри спорту із міста Городок. Вага штанги 45 кілограмів. Впевнено піднімає штанги на груди, легко встає. І фіксує штангу над головою способом швунг. Як ми бачимо, ця спортсменка, штовхаючи штангу від грудей, не розкидує ноги вперед та назад, а залишає їх на одній лінії. Такий прийом поштовху достатньо популярний останні десятиріччя. Його використовують спортсмени із азійських країн, із Китаю, Кореї, та й досить популярний у представників інших збірних команд. Людвіг Хіля. Друга спроба. Вага штанги 45 кілограмів. В стійку бере штангу на груди спортсменка. І фіксує. Чекаємо оцінки суддів. Вага зарахована. Я нагадаю, що Людвіг Юлія є представницею Львівської області. Їй 19 років. І спортивна кваліфікація – це перший дорослий розряд. Тобто ми можемо сказати, що вона є спортсменкою, початківцем. Людвіг Юлія повторно запрошується на поміст для виконання третьої спроби. В неї 2 хвилини, щоб підготуватися. Я нагадую, що у ваговій категорії 48 кілограмів на чемпіонаті України змагаються 11 спортсменок. Серед них один майстер спорту міжнародного класу Дівченко Яна, 2 майстри спорту, 4, навіть не 4, 6 кандидатів у майстри спорту та 2 спортсменки першого дорослого розряду. І одна із них, Людвіг Юлія, зараз виконує свою 3-ю завершальну спробу у поштовху. 47 кілограмів. Невдала спроба. Мабуть, необхідно дещо попрацювати над технікою Юлії. Отже, 45 кілограмів – краще досягнення на сьогодні Юлії, і ми рухаємось далі. Номер 4 – Аліна, Київська область, Біла Церква, друга спроба.
представниця Білої Церкви запрошується на помост. Салганенка Аліна. Вага штанги 48 кілограмів. Дало. Фіксується вага. Асистенти встановлюють 50 кілограмів. А я хочу нагадати, що рекорд України у поштовху на сьогодні становить 99 кілограмів. Без одного кілограму 100. Належить він Дяченко Яні. І як я вже казав, цей результат був встановлений у 2013 році у місті Скадовськ. Тобто ми всі з вами бачимо, що дівчата можуть піднімати значно більшу вагу. Сакенова Анастасія запрошується на помост. Поміст. Вага штанги 50 кілограмів. Перша спроба. Чекаємо оцінки суддей, але мені здається, що спроба вдала. А ні, бачимо, спроба вдала, але зарахована 2 до 1, що мається на увазі. Кожен із трьох суддей дає свою оцінку результативності спроби. Він нажимає або білу, або червону кнопку. Біла означає, що вага зарахована, червона, що не зарахована. І рішення приймається більшістю. Тобто, якщо два судді сказали, що вага зарахована, а третій ні, то вага ще вважається взятою. Зараз ми побачили, що центральний суддя Анатолій Орлов чомусь не зарахував вагу. Мені здається, тому що був невеликий рух у ліктьових суглобах. Костінська Юлія, 50 кілограмів. Важко, але встає. І фіксує штангу над головою. Знову вага зарахована, але із результатом 2-1 центральний суддя Анатолій Орлов дуже принципіальний у своїх оцінках. Отже, як я вже сказав, як було зазначено, рекорд України у поштовху у нас становить 99 кілограмів, а рекорд світу належить турецькій спортсменці Нуркан Тайланд. І цей результат 121 кілограмів. Встановлений був цей результат майже 6 років назад. 6 років тому, прошу вибачення, у 2010 році. Салганенко Аліна підходить до ваги 52 кілограми. Не вдається взяти штангу на груди і вагу не зараховано. Отже, Салганенко Аліна, перша спортсменка потоку 48, вагової категорії 48 кілограмів, яка закінчує змагання. І до третьої спроби запрошується Костинська Юлія, представниця Хмельницької області. Це її третя спроба, вага штанги 52 кілограми.
встає, піднімається. Бійцівські якості демонструє Юлія. І третя спроба у нас є успішною. Результат 52 кілограма. І сума боротьби 92 кілограма. Свою другу спробу запрошується виконати Сакенову. Запрошують виконати Сакенову Анастасію, представницю Хмельниччини, міста Городок. Це ще досить молода та перспективна спортсменка. Їй 18 років. Власна вага 47 кілограм 460 грамів. Не вдалося зафіксувати штангу над головою. Була невеличка помилка під час виштовхування снаряду. І ми чекаємо. Номер 9, Сергія Анастасія, кандидат майстер спорту Хмельницького Дезараду. Третя спроба. Чекаємо на третю спробу Анастасії. Бачимо, що її тренер Микола Андрійович Мельник робить перезаявку, і, мабуть, вони збільшать вагу у третій спробі. Чекаємо. Бачимо, що тренер дає певні рекомендації спортсменці, як правильно виконати, як успішно виконати третю важливу завершальну спробу. Сакенова Анастасія. Третя спроба. Легко встає. Треба фіксувати. Треба. Тримай. І чекаємо оцінки суддів. Вагу взято. Є 53 кілограми. Завершила свій виступ. Сума двоборства 95 кілограмів. І це непоганий результат для Анастасії. Вагу встановлено. Номер 2. Шукаємо Донецького Перша спроба ваги 57-30 кілограмів. Свій виступ розпочинає із ваги 50 кілограмів. 55 кілограмів Шабаєва Маргарита, представниця Донецької області. Вона є кандидатом, нагадаю, у майстри спорту. Технічний підйом на груди. І дуже потужний поштовх штанги від грудей. Безумовно, вагу зараховано.
Свій виступ у поштовху розпочинає Кузікова Руслана. Вага на штанзі 50 кілограмів. Нагадаємо, вона є представницею Миколаївської області. Дуже ефектний поштовх штанги від людей. Майже у глибокий прицід. Цей тип поштовху називається швунг. Його достатньо часто, як я вже казав, використовують представники азійських країн. Заяць Ольга, місто Львів. Перша спроба у поштовху, вага штанги 57 кілограмів. Легко піднімається. Впевнена, легка перша спроба. Асистенти встановлюють вагу 58 кілограмів для представниці Донецької області Шабаєвої Маргарити. Вона виконає свою другу спробу у поштовху. Вихідне стартове положення спортсменка. Потужний підрив і підіймається із присіду. Дуже технічний поштовх від грудей. Всі три судді зарахували вагу. Спроба вдала. Ми чекаємо на наступну спортсменку. Асистенти встановлюють 60 кілограмів. Для цього необхідно вже встановити сині 20-кілограмові тиски. Вагу встановлено. Ми бачимо, що біля секретарів судді фіксують перезаявки тренерів до наступної ваги. Кузікова Руслана, місто Миколаїв, кандидат у майстри спорту. Друга спроба. Вага штанги 60 кілограмів. Шановні телеглядачі, чекаємо на ефектний поштовх від грудей. Вдається зафіксувати цю вагу. Високий рівень технічної підготовки демонструє спортсменка. Представниця областей Харківської та Луганської
Захарченко Аліна виконає свою першу спробу у поштовху до ваги 61 кілограм. Шановні телеглядачі, телеканал «Х-спорт». Спроба вдала. Ми пам'ятаємо, що і в ривку Захарченко Аліна демонструвала бійцівські якості. І дві з трьох спроб у ривку були вдалі. Вона вдало розпочала свої змагання у поштовху. Дивимося, що буде далі. До третьої спроби запрошено Шабаєву Маргариту, представницю Донецької області. Вага штанги 61 кілограм. Нагадаємо, що цій спортсменці лише 17 років. Важкувато. Але демонструє характер і рішенням суддів 2 до 1 вагу зараховано. Отже, сума двоборства 109 кілограмів. Чекаємо на Кузікову Руслану. Третя спроба у поштовху, 61 кілограм на штанзі. Впевнений підйом на груди. Є. Не менш впевнений поштовх грудей. Прекрасно. Всі три спроби у поштовху в залі. Наші вітання Кузіковій Руслані, яка завершила змагання у поштовху із результатом 61 кілограм. 110 кілограмів сума двоборства. Вагу встановлено номер 7, контрагентку Юлія Майстер, спорту України, Кіровоград. Перша спроба. До другої спроби готується Заяць Ольга. Кондратенко Юлія виходить на поміст і розпочинає свої змагання у поштовху у другій вправі із ваги 62 кілограми. Легке піднімання на груди. Впевнено фіксує штангу над головою. Кондратенко Юлія. Нагадуємо, що вона є представницею міста Кіровоград і майстром спорту з важкої атлетики. Номер 5. Заяць Ольга, кандидат майстра спорту міста Львів. Друга спроба. Це номер 6. Захарченко. До другої спроби вже викликана на поміст Заяць Ольга. І ми бачимо, що вона готується до своєї другої спроби. Впевнено береш там на груди.
і дуже технічно фіксує її над головою. Отже, друга спроба у Ольги є вдалою і успішною. Захарченко Аліна, вага штанги 63 кілограми, друга спроба, представниця Луганської та Харківської областей. Шановні телеглядачі, 14 років – це дуже ефектно. Захарченко Аліна запрошується повторно до ваги 64 кілограми. І в неї є 2 хвилини для того, щоб підготуватись. Залишилась 1 хвилина у Захарченко Аліни. Вона готується виконати свою заключну спробу поштовху. Асистує Аліні у виступі заслужений тренер України Валерій Миколайович Нікулін, представник Харківської області, тренер збірної команди України. Тренер, який підготував дуже-дуже багато чемпіонів. Невдала спроба. Заважка на сьогодні. Заважка на сьогодні штанга для Аліни. Але погодьтесь, шановні телеглядачі, 14 років демонструвати такі високі результати, норматив кандидату майстра спорту, це дуже почесно. Ця спортсменка, ми впевнені, у майбутньому ще покаже себе. Наступною на поміст виходить Кондратенко Юлія, майстер спорту. І її друга спроба – це 66 кілограмів. Є взяття на груди. Зато там ували подих глядачі. І поштовх від грудей. Фіксується вага 66 кілограмів. І судді рахують її вдалою. Thank you.
Заяць Ольга, третя спроба у поштовху, 66 кілограмів. Технічний підйом на груди. Тримає спортсменка вагу. Кричить і тренер: стоять. Олександр Товстоног. І вагу взято. Закінчує свій виступ на чемпіонаті України з важкої атлетики Заяць Ольга із результатом у поштовху 66 кілограмів. Кондратенко Юлія, представниця Кіровоградської області, 67 кілограм, третя спроба. Воліве піднімання на груди. Впевнено фіксує штангу над головою. Отже, 6 вдалих спроб. Кондратенко Юлія продемонструвала сьогодні на чемпіонаті України. Сума двоборства 125 кілограмів. Дещо не добрала вона сьогодні до нормативу майстра спорту 5 кілограмів. Але на даний момент це спортсменка, яка посідає перше місце. Але ще не розпочинали представники збірної команди України свій виступ. І ми бачимо, що на поміст виходить Єфімчук Надія. Перша спроба – 81 кілограм. Легко на груди, легко. Потужний поштовх. Вагу зараховано. Я нагадую, що Єфімчук Надія є майстром спорту і представницею Херсонської області. Тренується вона під керівництвом пастуха Павла Васильовича. Щодо збірної команди, її тренером під час централізованої підготовки є олімпійська чемпіонка Афін Наталія Скакун. Ми чекаємо на другу спробу Єфімчук Надії. Вона замовила собі вагу 85 кілограмів. Їй надається 2 хвилини для виконання другої спроби. А я хочу нагадати, що світовий рекорд у поштовху становить 121 кілограм та належить турецькій легендарній спортсменці Нуркан Тайлан, яка є багаторазовою чемпіонкою світу та Європи. І цей рекорд вже стоїть непохитно протягом 6 років. Єфімчук Надія, друга спроба, вага штанги 85 кілограмів. Місто Скадовськ.
дуже технічна спортсменка. Фіксує вагу над головою Надія. Чекаємо рішення суддів. Отже, 85 кілограмів вагу взято. Чекаємо, що буде далі. Наступну вагу, яка замовила Надія, 87 кілограмів. Але давайте почекаємо, можливо, будуть перезаявки. Яна Дяченко замовила 95 кілограмів у поштовху, і вона буде наступною спортсменкою, яка буде виконувати вправу поштовх. На екрані бачимо тренера міста Києва Романа Короля. Щось він там про себе думає, мабуть, планує виступ своїх атлетів. Дуже сконцентрований. Залишилась одна хвилина для Надії Єфімчук, і ми бачимо, що вона виходить на змагальне поміст. Отже, 87 кілограмів залишилось на штанзі. Третя спроба. Єфімчук, Надія. Легко встає. Потужний поштовх. І тримаємо, чекаємо команду суддів. Вагу зараховано. Всі три спроби у поштовху у Надії успішні. 152 кілограми у Надії. В сумі це достатньо великий результат. Свій виступ у поштовху розпочинає майстер спорту міжнародного класу, представниця Луганської області Дяченко Яна. Нагадаємо, що у ривку їй вдалося зафіксувати лише першу спробу. Бажаємо успіху у поштовху. Бере на груди. На жаль, перша спроба у поштовху не вдала. Необхідно більш сконцентровано та технічно виконувати поштовх від грудей або просто розізлитись. Це теж інколи допомагає. Одним словом, треба піднімати. 2 хвилини є у Яни. Якщо бути точними, то вже 1 хвилина і 40 секунд для виконання другої спроби. Нагадаємо, що на штанзі встановлено 95 кілограмів. Технічний інспектор змагань Асхат Шаймарданов зараз на екрані. Теж заслужений тренер України. Бачимо на екрані представників журі. По центру головний суддя змагань Вадим Рудяк, місто Хмельницький.
Отже, 45 секунд залишилось до закінчення часу. Другій спробі ми бачимо, на поміст виходить Дьяченко Яна. Вага штанги 95 кілограмів. Піднімається. І тримай, тримай. Фіксує вагу, чекаємо рішення суддей. Вагу зараховано. Отже, є 95 кілограмів. Чекаємо, яка буде наступна. Становить 96 вага. Кілограмів, то це номер 11 Дьяченко Яна. Поки що 96 кілограмів замовила Яна до наступної ваги. І знову 2 хвилини. Отже, Яна замовила 100 кілограмів, а я хочу нагадати, що рекорд України у поштовху ваговій категорії 48 кілограмів становить 99 кілограмів. Цей рекорд також належить Яні Дьяченко, тобто зараз ми з вами станемо свідками спроби перевершити це змагання. Це досягнення. Сто кілограмів на штанці. Ми нагадуємо, що це змагання важкоатлеток вагової категорії 48 кілограмів. Особиста вага Яни становить 47 кілограмів 82 грами. Тобто, шановні телеглядачі, це буде спроба підняти більше, ніж дві особисті ваги. Це вже дійсно серйозно. Залишилась одна хвилина, і ми бачимо, що Яна виходить на поміст. Тримаємо кулаки. Спроба оновлення рекорду України у поштовху. Важко, але піднімається Яна. На жаль, спроба не вдала. Отже, 95 кілограмів у поштовху і 173 кілограми у сумі. Це на грами. Технічному контролеру вивести переможців для нагородження. За розкладом, вагова категорія 53 розпочне свій виступ о 12 годині, а зараз ми бачимо процедуру нагородження чемпіонатів призерів та чоловіків та жінок з важкої атлетики вагової категорії 48 кілограмів. За третє місце нагороджується майстер спорту України Юлія Кабратенко, Кіровоград, сума довольства 125 кілограмів. Ми вітаємо Юлію Кондратенко. Нагородження проводить головний суддя наших змагань Вадим Рудяк. Вона нагороджується грамотою та медаллю. Також Юлії Кондратенко вручається посвідчення майстра спорту України з важкої атлетики. Посвідчення вручає представники федерації вручають посвідчення майстра спорту Юлії, які вона виконала на попередніх змаганнях. Але це почесна мить. Друге місто, місце Єфімчук Надія, член збірної команди України.
чекаємо на нагородження першого місця Дяченко Яни. Майстер спорту міжнародного класу Яна Дяченко, Луганська область, Білогорськ. Оплески нашій чемпіонці нагороджує олімпійський чемпіон Юрій Зайцев. Наші вітання. Яна Дяченко нагороджується, її тренери. Володимир Саматак, Олександр Бурячик. Запрошується тренер чемпіонки, які вітають її із перемогою. Федерації важкої атлетики України, суддя міжнародної категорії міста Київ. І фото на згадку про виступ цієї вагової категорії. На цьому змагання першого увага категорії. Ми дякуємо вам за увагу, шановні телеглядачі. Зовсім скоро, через декілька хвилин, ми повернемось у ефір і будемо дивитись виступ спортсменок вагової категорії 50.